Салам алейкум, хайрлах шамлары. Витаю в эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Рада представить гостя нашей студии. Леонид Ємець, народный депутат Украины, 7-го та 8-го скликань. Витаю вас. Доброго вечера. Давайте начнем нашу беседу со следующего информационного сообщения. Утверждение плана формирования территории общин аннексированного Крыма состоится сразу после его возвращения под контроль Украины. Об этом премьер-министр Украины Денис Шмыгаль заявил на заседании правительства 27 мая. Давайте послушаем его прямую речь. Сьогодні визначний день, адже сьогодні ми завершуємо важливий етап реформи децентралізації, затверджуємо останніх 3 перспективних плани областей, які сформовані за виключенням окупованих територій, а мається на увазі Автономна Республіка Крим, тимчасово окуповані території Донбасу і Луганська, звичайно ж, попадають в перспективне планування. Щодо Криму, то це питання розглядається. Ми проводимо консультації, в тому числі на всіх рівнях, і цей план буде сформований негайно після звільнення Криму і завершення цієї окупації. Ну а в эфире телеканала АТР народный депутат Украины от фракции «Слуга народа» Виталий Безгин объяснил, в чем заключается перспективный план в рамках децентрализации относительно оккупированного полуострова. Давайте его послушаем. Ми проводили з цього приводу консультації з представниками кримськотатарського народу, що після окупації відбулося чимало факторів, які впливають на, так би мовити, ті дані, що в нас є до окупації. Тобто мова йде про міграцію, мова йде про зміни в інфраструктурі. Тобто ми наразі не можемо зробити це якісно, але в той же час ми не можемо, звісно, не говорити про Крим як в геополітичному, так і внутрішньополітичному плані. Тому Крим буде присутній в новому районуванні, тобто в Криму буде нове районування, нові райони. Сказал Виталий Безгин. Ну, для начала, что вы думаете по поводу административной реформы аннексированного Крыма в рамках децентрализации? Насколько сейчас нужно заниматься этим вопросом? Что это нам даст именно сейчас? Ну, що я вам скажу? Це, м'яко кажучи, дивна історія, тому що треба ж починати, мабуть, з головного. І головне – це у нас статус Автономної Республіки Крим прописаний в Конституції. І, власне, вже декілька років йшло напрацювання змін до Конституції, в тому числі і з представниками кримсько-татарського народу, і з представниками, точніше, з науковцями і експертами, які давно цим питанням опікувалися. І, власне, було підготовлено текст, узгоджено текст. Це було зроблено офіційно в рамках Конституційної комісії, де я брав участь. І цей текст було сформовано в вигляді правок до Конституції, які зараз, власне, мали би бути прийняті. І я абсолютно впевнений, що голоси для цього, щоб прийняти ці 300 голосів, вони є. Ну, давайте просто банально порахуємо. 250 голосів «Слуги народу» і ще 50 голосів – це «Батьківщина», ЄС, «Голос». Там. І ще в нас є, як мінімум, вибачте, пів парламенту ще мажоритарных депутатов, які точно б доєдналися. Ну, если ЕС и «Голос» еще можно, да, там говорить, что они, возможно, всей фракции присоединятся, потому что они открыто высказывают свою позицию относительно внесения изменений, то вот в «Слуге народа» не все. Ну, звісно, там у них є, вибачте, реальні сепари, які, по-моєму, мають десь там іконку Сталіна в себе і, можливо, навіть іконку Путіна, і зранку, і вечора моляться на них. Ну, принаймні, це так виглядає з їх заяв. Надіюсь, що це не так. Ну, я надіявся б, точніше, я б спокійніше жив, якби я не бачив їх постійні заклики до відновлення братського миру, до відновлення російської культурної спадщини, щоб вони не мали під цим на увазі. Тобто ці ребята, очевидно, мають в пріоритетах трошки інше, ніж маємо в пріоритеті ми, український народ, і, мабуть, підпрацьовують десь все-таки на нашого ворога. Тому, так, 250 – це виключно, я взяв технічні дані кількості фракцій «Слуга народу». Реально можемо говорити про 200. 200 там, плюс-мінус 5 людей. Там є ті, в яких я впевнений, що за ці зміни до Конституції вони проголосують. Цього все рівно достатньо з головою для того, щоб набрати 300 голосів за зміни до Конституції. І як в минулому ефірі сказав представник «Слуги народу»,
я ж його за язик не тянув, він сам, вибачте, чисто сердечно зізнався, що єдине, що заважає нам знайти голоси під ці зміни до Конституції, це відсутність волі президента, який не вносить це подання до парламенту. Он сказал иначе, он сказал, что было бы хорошо и правильно, если бы именно президент Украины внес этот Він сказав законопроект. так, в ми його Верховну самі не ініціюємо, тому що ми чекаємо, поки це зробить президент, тому що ну, це ж така класна ідея, тому що ж ми будемо президента забирати лаври. Тому по факту у нас немає цього законопроекту ні від них, ні від президента, що навіває на дуже нехороші думки, що це все не просто так. І очевидно, ну мені так зараз здається, що і виглядає це так, що українська влада просто боїться піднімати чутливе для Росії питання Криму, очевидно, не бажаючи дратувати агресора. Хоча ну, концепція, м'яко кажучи, дивна. Країна, на яку напали, і кожен день гинуть наші українські солдати від їх куль і від їх мін, не хоче дратувати Росію. То есть, правильно ли я понимаю, возвращаясь к теме децентрализации, вот по-вашему изменение и административная реформа временно оккупированного Крыма до внесения изменений в Конституцию Украины, 10 раздел в части крымско-татарской национально-территориальной автономии, в принципе, не имеет смысла? Потом ведь это все менять придется. Ну, в тому числі і так, але знову ж таки, ну, от щоб було зрозуміло, ні зміни до Конституції, ні адмінтерреформа Криму, поки Крим не буде звільнений, вона носить абсолютно ну, суто теоретичний характер, символ того, як Україна ставиться важливо до цього питання і готова виконувати обіцяне. І мені здається, що ну, тут варто почати, мабуть, з головного. Змін до Конституції. Це основний закон нашої країни, це достатньо жорстка система гарантій збереження цих змін, бо це 300 голосів в парламенті. А коли про зміну до Конституції якось так забувають, а починають доставати там зміни в адмінтерустрої, ну, слухайте, ну точно занижується статус символізму цих дій української офіційної влади. Ну, то есть, по сути, это реально может отвлечь от других наиболее важных вопросов в направлении деоккупации Крыма, в том числе и внесения изменений Це в виглядає, Конституцию. знаєте, вибачте, як подачка, яку просто кидають, щоб ну, трошки от, зняти напруження в цьому питанні. Ну вот смотрите, возвращаясь к теме Конституции Украины, внесения изменений в Конституцию Украины. Вот крымские татары уже говорят об этом на протяжении 30 почти лет с момента провозглашения независимой Украины. И крымские татары питали очень много надежд к президентам Украины, которые были. Это был и Ющенко, да, и времена Кучмы. Ще й Кучма. Порошенко. Это вот сейчас опять создали рабочую группу при Зеленском, которая будет заниматься вопросом, проблемными вопросами крымско-татарского народа. Вот сколько придется, по-вашему, еще крымским татарам объяснять, кто мы такие и почему важно реализовать право коренного народа на самоопределение? Ну, дивіться, в мене ще батько колись, Ємець Олександр Іванович, будучи першим міністром національності і міграції, займався питанням саме змін до Конституції, кримських татар і кримської автономії в цілому. Це були перші спроби зробити це на рівні нормативному. І через закони, і через інші рішення, в тому числі ще тоді там були інші повноваження у президента України. Власне, ну, якщо ми пам'ятаємо, від моменту, коли Україна отримала незалежність, від першого голосування на референдумі, де українці і Крим визначили, що Крим – це є Україна, а все рівно все точніше, все легше і легше було наблизитись до моменту внесення змін. Бо спочатку у нас була величезна фракція комуністів, потім у нас була ця фракція проросійська, прокомуністична, прорадянська, все менше і менше з кожним скликанням. І нарешті ми наблизились до цього минулому скликанні, коли б реально було знайти голоси, але, на жаль, тоді влада теж, м'яко кажучи, зайняла дивну позицію, але пояснювала вона це тим, що голосів в парламенті нема, хоча я думаю, що якби питання винесли, дуже мало в кого з депутатів вистачило мужності, отак привселюдно, мужності в лапках, привселюдно сказати, що вони не будуть голосувати за ці питання. Я думаю, голоси б знайшлися. Але тоді це пояснювали багато різних фракцій, от голосів не вистачає, ми не хочемо ризикувати, щоб не провалити голосування. Окей, все, це вже історія. Зараз
От зараз, вибачте, що заважає? Навіть банальний підрахунок дає майже 400 голосів. Ну просто отак от з запасом голосів для того, щоб це питання пройшло в парламент. Ну, єдине, що його не пропускає, це відсутність внесення цього законопроекту до парламенту. Більш того, це зміни до Конституції, напрацьовані Конституційною комісією при президентові. Я абсолютно теж вважаю, що президент мав би виступити рушієм цього процесу, бо ми розуміємо, фракція найбільша, яка має 250 голосів в парламенті, монобільшості, вона без волі президента нічого тут не зробить. Тому якщо президент не вносить, фракція не голосує, і тоді залишається питання до одної людини. Пане президенте, коли ви внесете цей законопроект? Уже рік прийшов, коли він міг це внести. Турборежим, вибачте, працює, але чомусь ми розглядаємо, чи ж бачимо в порядку денному питання грального бізнесу. Це ж сьогодні саме важливе питання в країні – гральний бізнес. От у нас в країні більш нічого так не хвилює людей, як можливість піти і пограти, значить, на автоматах, або щоб казино запрацювало у нас в 5-зіркових готелях. Я розумію, що для когось це реальні великі гроші, які він там собі десь напланував. Але вибачте, для держави і для тих пріоритетів, які є перед державою, це пір якийсь під час чуми. Реально, гральний бізнес у них з'їдає роботу комітету, парламенту, порядку денного в часи коронавірусу, коли вони не можуть знайти час для того, щоб, вибачте, програму уряду внятно написати, а не таку, щоб вона була схожа на дитячу казочку. А тем временем, действительно, ведь очень много важных вопросов, которые надо решать, и которые возникают. И один из этих вопросов – это вопрос воды и возможной поставки воды в оккупированный Крым. И что для этого может сделать Россия? В оккупированном Крыму заканчиваются запасы воды, так высказался председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат ага Чубаров. Он не исключает, что Кремль может пойти на силовые действия, чтобы открыть доступ к Днепру. Давайте послушаем его. Швидше за все, росіяни можуть залучити третю сторону. Так було вже в 2015 році, коли до Криму перестала надходити електроенергія, тоді як посередники були в тому числі учасники Нормандської четвірки. Вони зверталися до президента Порошенка, щоб він забезпечив постачання електроенергії. Я просто виходжу з того, що води в Крим буквально через 1,5 місяця практично не вистачатиме навіть на військові потреби. Якщо не буде по-іншому вода постачатися до Криму, вони можуть піти на силові дії. Силові дії означають просування військ для забезпечення контролю до тієї місцевості, звідки вода може постачатися до Криму. С нами сейчас на прямой связи Алексей Арестович, военный эксперт. Здравствуйте. Витаю вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Вопрос воды хотим с вами обсудить. Насколько сегодня вопрос воды является важным инструментом для Украины для давления на Российскую Федерацию? Одним из ключевых. В принципе, по Крыму три группы вопросов, 4. Первое – это сам факт его аннексии. Второе – это права крымских татар и других людей, которые нарушаются права человека в Крыму. Третье – это милитаризация Крыма. И четвертое – это для нас вопрос воды. Из них инструментом материального давления непосредственного является, конечно, вопрос воды, который стоит там очень остро. Я небольшой специалист по воде, но так вот, глядя на открытые источники и на риторику, которая вокруг этого творится, видно, что дела у них там плохо идут для них. Цена оккупации растет с каждым днем. Угу. Ну вот Рифат ага сказал, что действительно в оккупированном Крыму заканчиваются сейчас запасы воды, и вот он не исключил, что Кремль может пойти на силовые действия, чтобы открыть доступ к Днепру, учитывая там очень много факторов, присутствующих этому. Как вы думаете, каким образом Россия может пытаться заставить Украину возобновить водоснабжение в Крым? Но они попытаются сторговаться сначала мирным путем, выставив ультиматумы, или сначала попытаться, торговавшись по каким-то там позициям, связанным, ключевым для нас, я думаю, связанным с тем же Донбассом. Возможно, будут менять уступки на уступки, может быть, еще с чем-то. Может быть, с экономическими интересами людей, которые при власти, найдут способы гласно и негласно надавить. Если этого не получится, то они выдвинут что-то вроде ультиматума. Вот наличие этого ультиматума, оно и будет признаком того, что они готовы к военному сценарию. А какой это может быть ультиматум?
Ну, например, страдают несчастное население Крыма, да, ужасно, да. И с точки зрения гуманитарных вопросов на уровне Совета Безопасности ООН вы должны нам дать воду в этот Крым, потому что вот в роддоме умирают несчастные дети, роженицы страдают, и что-нибудь вот так душераздирающая статистика, которую можно предъявить с трибуны ООН, про то, как умирают мирные граждане и так далее. Но перед этим будет еще информационная кампания соответствующая. То есть это будет идти этапом, мы будем видеть, как это делается. А может ли пойти на это украинская власть сегодня, как вы считаете? Потому что мы ведь слышали действительно очень много различных тезисов из уст наших парламентариев, в том числе и когда Денис Шмыгаль, новый премьер-министр Украины, новоназначенный, выступал в первый день с трибуны Верховной Рады Украины. Он тоже говорил о вот, наших граждан, которые проживают на территории временно оккупированного Крыма, и что вода им нужна, и если надо будет цистернами, будем ее поставлять и так далее. Вот что это все значит? Это значит, что такие переговоры уже, а может быть ультиматум, уже звучали, просто звучали негласно. И нынешняя власть попробовала оттестировать ситуацию на граждан, на нас с вами. Реакция была настолько негативна, что они эту риторику прекратили. Но судя по тому, что Шмыгаль в первый же вечер выступлений из парламентской трибуны, и когда он оказался в телевизоре, в первый же вечер назначения сразу об этом заговорил, и это показывает, что вопрос стоит и стоит достаточно остро. Это, кстати, косвенный признак, насколько остро он стоит для России. Потому что иначе бы украинская власть не говорила бы об этом. Премьер-министр в первый же день заступления на должность. Это значит, что накал страстей кулуарных там достаточно высок. Достаточно высок. Я думаю, что они не пойдут на это, потому что протесты будут такие, которые уже не сдержать. Массовые протесты. Спасибо большое. Алексей Арестович, военный эксперт, был с нами на прямой связи. А как мне сейчас подсказывает наш редактор, у нас есть телефонный звонок. Давайте примем. Алло. Алло. Алло, Так, да. добрий день. Я якраз хотів задати пану Арестовичу запитання, ви його виключили, задам його вам. Ну, бачите, в Крим говориться, чому, наприклад, наш прем'єр-міністр, інший, що треба подавати воду мирним жителям. Ага, це я бачу, що добре, що мирним жителям треба подавати воду, тому що в них така криза. Ну, хай буде. Якщо навіть з тою уваги цих гуманітарних питань, тоді, наприклад, Росія зараз має Кримський міст. Для гуманітарних питань вона може постачати воду ешелонами, в них зараз вже вона може постачати, вибачте, танкерами, наприклад, в країнах Перської затоки танкерами воду постачає. Так що проблем для гуманітарних немає ніяких, це все зрозуміло. Якщо Росія дійсно для мирних жителів гуманітарно вона може постачати воду. А який вопрос? Питання не про то. Так що то, як то кажуть, поняття зміщується. Всі розуміють, для чого реально хочеться постачати для економічних проблем. Гуманітарно можна постачати, і Росія сама може спокійно постачати. Дякую. А как вы сказали, что у вас есть вопрос? Алло. Спасибо большое, спасибо, что позвонили нам. Спасибо вам большое, Алексей, что подключились к нашему эфиру. Алексей Арестович, военный эксперт, был с нами на прямой связи. Леонид, а вы что думаете по поводу возможной поставки воды в оккупированный Крым и что для этого сделать может Россия? Ну, власне, ще з досвіду моєї співпраці в рамках українського парламенту з місією ОБСЄ і з іншими, які постійно, не побоюсь цього слова, маніпулювали питанням гуманітарної складової цього постачання води, можу прогнозувати, що далі ми будемо бачити, що Росія, використовуючи як заручників тих людей, які зараз знаходяться на окупованому півострові, буде дійсно і через потужну медійну кампанію демонструвати картини страшних страждань. Це без жартів. Я впевнений, що вони не будуть займатися монтажем, вони дійсно доведуть людей, які там живуть, до страшних страждань, і будуть це подавати як те, що винна саме українська сторона, яка відрізала водопостачання. Але от той громадянин, який позвонив з приводу
того, що можливість гуманітарну частину постачання води забезпечити Росія могла б, якби, ну, питання стояло саме в гуманітарній частині, це абсолютно правда. Росії потрібна вода абсолютно сьогодні, і це питання їх болить не для гуманітарної складової, для частини забезпечення їхньої промисловості, в тому числі і військової, яка там знаходиться. І ну, ми маємо завдання України сьогодні, якби Україна це завдання, точніше, влада наша перед собою ставила, це насправді роз'яснити нашим міжнародним партнерам, в чому полягає мета, де маніпуляція Росії, як вона зловживає, утримуючи заручниками людей на території, яку вона окупувала. І, звичайно, Україна має наполягати на тому, що санкції проти Росії мають не те, щоб бути послаблені, а навпаки. Тут питання не стоїть статусі кво. Статуса кво, очевидно, недостатньо, щоб змусити Росію виконувати міжнародні домовленості, звільнити окупований Крим і анексований Крим. І санкції мають бути поглиблені. І ну, про це ми говоримо вже багато років, аргументуючи, що ну, очевидно Росія не повертає Крим, не звільняє наших людей, і значить санкції щодо Росії мають кожен день ставати все більш жорсткими. Какая позиция Украины должна быть по поводу воды? Вот учитывая вот то, что говорят некоторые наши парламентарии, вы помните заявление Давида Арахамии, а потом Камильчука, народного депутата из фракции «Слуга народа», который тоже говорил о том, что нужно, может, продавать даже воду в Крым по цене газа, которую они продавали нам. Дивіться, наскільки я знаю, можливість відновити водопостачання в Крим технічно на сьогодні відсутня. Той канал, який там давав таку можливість, він сьогодні технічно непридатний. Тому мова на сьогодні йде не про водопостачання України можливе до Криму, а мова йде про можливу військову агресію, точніше привід для можливої військової агресії, який Росія використає саме це питання води. Тому ми маємо бути готові і військово, і морально. І коли я кажу «ми», це мається мова не ви, я або там якісь українські громадяни. Мова йде про владу. А в мене таке відчуття, що влада українська морально не готова сьогодні до активного протистояння Росії. Що я от прям собі уявляю ситуацію, що якщо завтра Росія починає активну військову агресію, то перша реакція нашої влади – це буде розпач. От я 100% даю, що так і буде. Що там відсутній стратегічний і тактичний план реагування. І мова йде не про військових, а про тих, хто насправді має формально про головнокомандувача і його штаб, які мають відреагувати. Чи готові вони будуть активно, жорстко реагувати, я не впевнений, на жаль. Давайте к следующей теме перейдем. Канцлер Германии Ангела Меркель заявила, что политику санкций в отношении Российской Федерации необходимо сохранить. Далее ее цитата. Цей канон правил і цінностей Росія неодноразово порушувала. Росія в нашому безпосередньому сусідстві створила низку невирішених конфліктів, анексувала в порушення міжнародного права український півострів Крим. Вона підтримує маріонеткові режими на частинах Східної України і втручається в західній демократії гібридними інструментами. Якщо не буде прогресу в Мінському процесі, то нам потрібно буде дотримуватись санкцій. Ну вот, если Ангела Меркель высказалась о санкциях за отсутствие прогресса в Минске, то глава фракции «Голос» Сергей Рахманин и вовсе скептично относится к перспективам Минских соглашений. Об этом он сказал в эфире телеканала АТР в программе «Прайм». Давайте его послушаем. Вони, не мають жодного юридичного сенсу. Б, вони не працюють. В, вони ніколи не будуть працювати. Не йдеться про те, що от ми виходимо і кажемо, все, Мінські угоди від сьогодні не працюють. Йдеться про те, що ці угоди підлягають ревізії, а на ревізію Росія не погоджується. Вы что думаете по поводу перспектив Минских соглашений? Перше, я не згоден, що Мінські угоди не працюють. Тобто вони не працюють так, як записано в Мінських угодах, і не працюють, тому що Росія відмовляється виконувати основні пункти, які там є. Перший, другий, третій. Це зупинка. Як тоді вони працюють? А як тоді вони працюють? Дипломатично. Тобто завдання, насправді, Мінських угод
було продемонструвати, що, точніше, дати аргументи нашим міжнародним партнерам для внутрішнього використання, точніше, щоб пояснити власному народу, власним виборцям і для комунікації між міжнародними організаціями і державами, нашими партнерами, для того, щоб запровадити санкції проти Росії. І, знаєте, Росія ж виступала таким якби миротворцем в якийсь момент, казала, давайте сядемо за мирний стол, Мінські угоди і т.д. і т.п. А ми казали, українська сторона, ребят, дивіться, Росія не виконує жодного пункту, починаючи з перших. Не зупинила обстріл, кожен день гинуть українські солдати, не вивела війська, не відійшла, не звільнила кордон, не забезпечила можливість для верифікації там наявності російських військ, нічого не зробила. Давайте обкладемо Росію санкціями для того, щоб вона виконувала Мінські угоди. І кожен рік, коли ми виходили на фінал року в ситуації, де Росія все рівно не виконала жодного пункту Мінських домовленостей, ми, як Україна, наполягали на тому, давайте збільшимо санкції. В принципі, 5 років ця стратегія працювала. Санкції збільшувалися не лише європейськими країнами Ради Європи, але і Сполученими Штатами, і азійськими країнами. І ці санкції завдали збитку Росії десь близько 350 мільярдів доларів за цей період. І кожен рік це ще плюс-мінус 50 мільярдів доларів. Це страшні кошти. А зараз Україна б мала використати, як це не цинічно звучить, але використати епідемію коронавірусу, використати загальний глобальний економічний спад. Тому що Росії і так важко, надзвичайно важко. І витрачати, знаходити оці кошти на окупацію Крима, на війну в Донбасі, їй стає все важче. І тут Україна, от Росія ж зараз намагається, знаєте, так от майже в розпачі дьоргати за всі можливі інструменти, щоб санкції з себе зняти. В тому числі і водою вони будуть маніпулювати. Не стоїть завдання подати воду в Крим для гуманітарної складової для Росії. Стоїть завдання використати цю ситуацію, щоб зняти з Росії санкції. От вони що будуть розказувати? Ми хочемо поставити туди воду, Україна не поставляє, нам дуже важко, епідемія, коронавірус, все таке. Зніміть з нас санкції, ми забезпечимо гуманітарну складову для Криму. А тут важливо, щоб ми, як Україна, були сильні в позиції того, що санкції проти Росії мають зберігатися і поглиблюватись. Бо, знаєте, як тільки Україна дасть слабінку, як тільки українська держава, офіційна сторона почне погоджуватись з тим, що санкції можна знизити їх тиск на Росію, наші європейські і інші міжнародні партнери скажуть «Ура! Ура!». Бо ці ж санкції б'ють не лише по Росії, вони б'ють і по нашим європейським партнерам. Це питання товарообігу з Росією, це збитки їм теж в коронавірус сьогодні. Вы же знаете, как это происходит. Вы же были членом делегации Украины в парламентской ассамблее Совета Европы. И вы же знаете, как Россия шантажирует деньгами и Запад в том числе. И именно поэтому ей возобновляют полномочия в ПАСЕ. Да, але це ж не так все, далеко не так все, як Росії хочеться. Ці санкції, вони були впевнені, що вони в ПАСЕ повернуться через півроку, як вони демонстративно звідти пішли. 5 років. 5 років ми тримали цю ситуацію. А вони були певнені, що санкції щодо Росії, вони будуть абсолютно іншої якості, і вони будуть з кожним роком ставати все легшими. Актуальні ситуації піде, як це було з Грузією, і там через 2-3 роки Росія повернеться в статус-кво, знову в J7, вони будуть партнерами гідними, Путін буде їздити на всякі там симпозіуми з іншими керівниками світових країн. Але цього не відбулося, бо це була довольно нормальные отношения с европейскими странами. Он там ездит и в Австрию, и с Еммануелем Макроном, и з Германией. У нього з Германією нормальні стосунки, а Меркель робить заяву, що санкції ми будемо зберігати і поглиблювати. Це точно не те, чого хоче Путін. Це реально їх б'є по карману. А цей карман і сьогодні і так дірявий. З цього карману вже все вкрали, все висипалось. Так, у них запасів багато, там іще буде сипатися і сипатися. Але в них стає все важче і важче. І все, що вони хочуть від України, сьогодні Путін, від української влади, це мовчазної згоди, щоб ситуація стала гладшою для них, щоб санкції почали обговорювати хоча б питання
того, щоб десь зняти санкції Но з они же Росії. видят, шантажируют Украину. Вы же видите, вот недавно представитель Украины при миссии Организации Объединенных Наций Олег Николенко сказал, что при своем выступлении Российская Федерация заявила следующее. Пока санкции не будут сняты, огонь на востоке Украины не прекратится. То есть это уже идет откровенный шантаж Ну, со погодьтесь, стороны іде России. тут Мінські угоди. Да чхали вони хотіли на ці Мінські угоди. Мінські угоди потрібні Україні, яка їх використовує як аргумент. Вот, я же это и А хочу коли спрошу. Україна Окей, а починає вот чего вы говорити про добились? те, що давайте ми відмовимося від Мінських угод, то це насправді постріл собі в потилицю. Мінські угоди не можна виконувати, але їх треба використовувати. Да, мы их используем для усиления санкций в отношении Российской Федерации, да, и чтобы добиться в конечном итоге Да, прекращения самое так. огня. Но почему мы не добились на протяжении 6 лет вот этой цели? Ну тому що Росія не Ну вот хоче. сколько придется еще Росія ж использовать Минские соглашения? не готова, от, знаєте, скласти лапки Путіну, вийти в програш в ситуації на Донбасі або в Криму. Він собі це дозволити не може. Тому Росію не можна переконати. З Росією не можна домовитись, з Путіним не можна домовитись ні про мир, ні про компроміс. Росію можна лише змусити. Змусити її в одномоментно можна двома способами. Спосіб перший – це разом з НАТО стати танками, літаками, кораблями і силою їх вибити з Криму і з Донбасу, але наші міжнародні партнери не готові до такого сценарію. І тоді залишається спосіб другий – дипломатичний і економічний. Санкції, ще раз санкції. Санкції не можуть витягнути з Росії весь економічний ресурс ні за 1 рік, ні за 2, ні за 3, але вони діють. 300 мільярдів доларів, 350 – це величезні кошти навіть для Росії. Але навіть Росія може дозволити собі 5-6 років триматись під такими санкціями, 10 років. Ми ж наполягаємо на тому, що санкції треба збільшити. Коли у них збитки будуть за 500 мільярдів, за 600 мільярдів, це буде абсолютно інша історія. І ми, знаєте, доходимо до певної межі, де для Росії це стає уже не просто так можна потерпіти, а для них це стає боляче. Саме тому вони погодилися на нормандський формат, для того, щоб вийти з-під цих санкцій, якось їх знизити. Вони хочуть продемонструвати шлях, але Крим вони добровільно не віддадуть, як і Донбас. Їх треба до цього примусити силою, в нашому випадку силою дипломатії і економічних санкцій. Іншого способу не існує. А це означає кожен божий день кропітка робота в цьому напрямку. Не залишаємо позиції, а наступаємо. І розуміємо того, що, я абсолютно переконаний, Крим повернеться, фізично повернеться під контроль України. Він буде забраний у Росії назад. Але єдине, що може сказати цьому на перешкоді, це якщо Україна сама відмовиться від Криму. І цього я боюсь найбільше. І я абсолютно переконаний, що та влада, яка піде на такі кроки, вона залишиться позором в історії нашої країни і нічим хорошим ні для влади, ні для персонального її очільників це не закінчиться. Вы сказали, Украина должна делать все для того, чтобы увеличить количество санкций в отношении Российской І якість Федерации. їх. Да, понятно. Что для этого мы должны сейчас сделать? Це робота дипломатії. І у нас основними дипломатами в країні є президент, який визначає зовнішньополітичну діяльність, уряд, який забезпечує виконання, парламент, який бере участь в стратегічному плануванні через законотворчу діяльність, через діяльність парламентських інститутів. Це комітети, це наші міжпарламентські делегації, перш за все, це Парламентська асамблея Ради Європи, делегація в НАТО тощо. Тобто, коли разом всі ці інструменти діють, вони ефективні. Я це бачив особисто на роботі нашої делегації. Ми тримали ситуацію в ПАРЕ. Але ПАРЕ – це лише частина Ради Європи. Інша частина – це Комітет міністрів. І це робота виключно міністерства і уряду України. Депутати туди доступу не мали. А є ще частина, яка пов'язана безпосередньо з секретарем Ради Європи, це президент. Не може депутат український набрати керівника іншої держави і моментно з ним поговорити по телефону. Це може зробити лише президент. Але для того, щоб це все працювало разом, бо президент не може проголосувати в Раді Європи, в парламентській асамблеї, це робить делегація. І найгірше, що може бути, це розкоординованість рухів, коли одна рука не знає, що робить інша,
А те, що я бачу зараз, ну я абсолютно не бачу стратегії в роботі ні наших депутатів, ні нашого уряду, стратегії узгодженої якоїсь політики. Я бачу, що питання Криму, воно стає якимось табу в міжнародній політиці для наших депутатів, для нашого уряду, коли не хоче Україна піднімати питання Криму, очевидно, не бажаючи дратувати Росію, яка, ну, можливо, комусь здається, знаходиться на етапі переговорів щодо звільнення Донбасу і звільнення полонених, то що Росія використовує наших полонених як заручників. Росія використовує ситуацію на Донбасі для того, щоб вирішити власні питання і знищити Україну. Бо Україна є її стратегічний ворог, як країна, яка відкололася від їхньої спільноти, цієї імперської російської, і країна, яка, ну, своїм прикладом може продемонструвати Росії як федерації, що можна піти в Європу, можна жити по-європейськи, можна їздити в Італію на чашечку кави, отримувати високі зарплати. Бажано б, звичайно, щоб Україна отримала ці зарплати для власних громадян, щоб бути прикладом. Саме тому Росія вкладає шалені гроші, щоб дестабілізувати внутрішню ситуацію політичну в нашій країні. Вкладає шалені гроші в українські вибори, бо вона кровно зацікавлена, щоб Україна не стала багатою заможною державою. Але, на жаль, перекладати всю відповідальність на Росію теж ні. У нас власної дурості вистачає, ну, не менше, ніж російського впливу. Да, вы вот это говорите, я же вспомнила, вот вы говорили про парламентскую ассамблею Совета Европы, я вспомнила заседание ПАСЕ, когда было голосование за возобновление полномочий Российской Федерации, и, значит, с украинской делегацией народный депутат 9-го созыва Левочкина голосовала за возвращение российской делегации в ПАСЕ. Ну, Льовочкіна там, це була позиція їх політичної сили, яка мала фракцію в українському парламенті. Тобто мова йде про те, що в українському парламенті знаходиться група депутатів з правом доступу до державної таємниці, які, ну, цілеспрямовно працюють проти України на користь ворога, який напав на нас і бажає знищити. І, на жаль, ну, сьогодні в новому парламенті я бачу, що кількість таких депутатів стала більша. А у нас попереду місцеві вибори, вибори парламенту і президента. А соціологія показує, що ці політичні сили, які є антиукраїнськими, набирають вагу, тому що українська влада робить такі дурниці, що, ну, підтримувати їх люди просто відмовляються. І вони готові віддати свої голоса кому завгодно, тільки, вибачте, не цим, як би так сказати вічливо, щоб ефір, не професіоналам при владі, які, ну, приймають абсолютно алогічні рішення. Ну, слухайте, ну, закрити парки і потім сказати, що це було потрібно для того, щоб, ну, полякати людей, ну, м'яко кажучи, не відповідає. Знову ж таки, це, знаєте, лірика, але є якісь речі конкретні. Сьогодні українська влада вийшла за межі Конституції і закону. Вона приймає рішення, які заборонено приймати. А це вже ознака тоталітарного режиму. І це не просто мої слова і аналіз. Я про це кажу вже, ну, місяць-півтора. Це вже є рішення Пленуму Верховного суду, який сьогодні сформував подання до Конституційного суду з тим, щоб Конституційний суд визначив незаконним ряд законів, які прийняв парламент, і рішень уряду, які стосуються обмежень прав і свобод українців, такі як обмеження на виїзд за кордон, такі як обмеження бізнесу, коли один бізнес має можливість працювати, а інший не має. Це прямо заборонено Конституцією. Ми всі маємо рівні права, і ніхто не має мати прав більше. А сьогодні ми бачимо, що для когось ресторан працює, ну, тому що це є представник партії влади «Слуги народу», а всім іншим працювати заборонено. Ну, тут всі інші вимруть з голоду, у нас залишиться лише бізнеса «Слуг народу». Ну, прекрасний план, але не конституційний. Давайте оставим велюр и поговорим про Европейский Союз. Все-таки я хочу повернуться к предмету нашей дискуссии. Европейский Союз должен оказывать Украине большую поддержку из-за продолжающейся российской агрессии. Об этом во время онлайн-дискуссии Киевского форума заявил евродепутат, вице-председатель делегации Европарламента Петрос Ауштрявичус. Давайте его послушаем.
Кремль розрахував, що якщо Україна буде відірвана від східного партнерства, якщо Україна буде загнана в глухий кут і не виконуватиме реформи, то дійсно це дасть підстави для святкування у Кремлі. Україна, безумовно, належить саме до такої категорії країн. Ось чому ЄС не може розглядати Україну як певну третю країну, яка має якісь віддалені історичні зв'язки з Європою, які не впливатимуть на сучасну економіку чи загальну ситуацію в Європі. Ну, а с нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины 8-го созыва Владислав Голуб. Здравствуйте. Вітаю вас щиро. Витаю. І Леоніда також вітаю. Да, витаем. Ну, только что вы услышали заявление вице-председателя делегации Европарламента. Будет ли ЕС оказывать больше помощи Украине? Как вы думаете, и пришло ли понимание к Европейскому Союзу, что договориться с Путиным, да, не получится? Ну, ви знаєте, тут важливо сконцентруватись на інших речах. Зокрема, перше, ми маємо бути щиро вдячні нашим європейським партнерам за ту допомогу, яку ми отримаємо останнім часом, зокрема щодо накладання санкцій до Російської Федерації. Але з іншої сторони, я глибоко переконаний в тому, що, власне, якщо дії влади будуть продовжені в тому ключі, як вони зараз діють, то європейцям буде дуже важко пояснювати навіть для власного виборця, вибачте, що так скажу, для власних народів, що чому вони, умовно кажучи, повинні підтримувати Україну в той час, коли сама Україна і владна команда робить це для того, щоб знищити або зневелювати, скоріш за все, ту підтримку від Європейського Союзу, яку ми маємо. Безумовно, те, що є в Європейському Союзі друзі України, і ми повинні бути вдячні за це, ми повинні це оцінювати, але дуже багато насправді залежить від нас самих і від влади. Але ті меседжі і ті дії, які зараз робить влада, на жаль, іде абсолютно в розріз того, яка позиція є у Європейського Союзу. А які такі меседжі? Ну, насправді, для мене очевидно, що ті заігрування, що вони роблять з Російською Федерацією, і інколи, починаючи від консультативної ради щодо умовної легалізації бойовиків ОРДЛО, і до ряду інших речей, які мають чіткі ознаки загравання з Російською Федерацією, це і є ті кроки, які насправді навіть в середньостроковій перспективі можуть знищити підтримку України зі сторони наших партнерів і друзів в Європейському Союзі. Дуже дякуємо вам. Владислав Голуб, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Насколько все-таки вот вы сейчас наблюдаете сильное лобби пророссийское в Европейском Союзе? И как нам противостоять этому? Буквально 2 минути до завершення нашого ефіру. Ну, там дуже сильне лобі, воно було дуже сильне і залишається дуже сильним. Протистояти можна єдиним способом – це аргументами. І правда. А наше лобі там какое сейчас проукраїнське? Ну, чесно, таке собі. У мене ж дуже багато залишилось друзів, депутатів інших, в тому числі європейських країн, які щиро бажають нам допомогти і протистояти російській агресії. Вони розуміють, що плани Росії набагато ширше, ніж лише територія України, і всі європейські країни під загрозою. І вони іноді в розпачі питають: ребята, а чого ви нічого не робите? Ми не можемо переконати наші уряди допомагати Україні, якщо Україна сама нічого не робить. Ну, кінець кінцем, кому це більш потрібно, вам чи нам? І, на жаль, от така ситуація, вона точно не підсилює ні наші позиції, ні наші перспективи в цьому питанні. І, мені нема що до цього додати. От нам потрібно ефективно працювати, а ми втрачаємо з кожним днем. І те, що сьогодні відбувається в міжнародній політиці, це не завдяки позиції української сторони, а таке враження, що всупереч. Ну вот мы сегодня много с вами говорили и про Минские соглашения, и про санкции, и про воду и так далее. И вот про Крым хотела вот спросить буквально несколько минут.
Надеетесь ли вы на то, что все-таки по Крыму на международной площадке будет создана какая-то переговорная площадка все-таки по Крыму? Будет ли она создана? Когда? В каком формате? Дивіться, з точки зору міжнародного права, Крим – це Україна. Да. І жодних суперечностей тут не може бути і насправді немає, окрім позиції Росії і їх сателітів, які просто на біле кажуть чорне. Тому рано чи пізно Крим повернеться. І тут лише все залежить від того, чи не дасть Україна слабину в цьому питанні. Тому ми маємо вимагати, не просити, вимагати від наших партнерів, бо ми всі держави і Ради Європи, і в принципі світового співтовариства, кожна з них є гарантом дотримання міжнародного права. Тому що якщо держави відмовляться виконувати міжнародне право, буде зруйнована сама суть міжнародного права. Вона ґрунтується на тому, що держави домовилися, що правила єдині для всіх. Росія хоче ці правила зруйнувати. Вона втомилась від того, що маленькі країни мають такі ж права, як і великі країни, зброєю, з нафтою тощо. Вона хоче, щоб було право сильного. Але всі інші країни, весь світ має розуміти, що якщо ми перейдемо в світ, де переважає право сильного, це світ хаосу і деспотії. І тому країни єднаються проти Росії. В цьому наша сила, сила наших аргументів. Але люди слабкі, і Росія часто корумпує і європейських політиків самого високого гатунку. Тому тут Україна має виходити з аргументами, з фактами, і цими фактами доводити нашу позицію. Дуже дякую вам. Спасибі. Леонід Ємець, народний депутат України 7 та 8 скликань, був гостем нашей студии. Мы не прощаемся. Эфир телеканала АТР продолжается. Буквально через 5 минут смотрите программу «Прайм». Ведущий Роман Спиридонов. У него будет в гостях заместитель постоянного представителя президента в Крыму Тамила Ташева-Коршкенджи.